Пішо! Розповідаю все. Розповідаю усі подробиці. Я прокинувся. Від чого? Від кошмару. І про що ж? Далі. Далі. Усі жили довго і щасливо. Помиляєшся, Артур. Тому що вперше ти дечого не знаєш. Тобі про це не сказали. Хотів пророцтва? Ось пророцтво. Young man came from hunting, faint and weary. Я знаю, що ти за людина. Знаю твою історію. І що буде далі? Ти знаєш, що буде далі. This young man, he died very soon by the light of the hunter's moon. Ти станеш легендою.